Світло переможе зло. Добро не зникає, воно ховається під бронежилетами. Сила не тільки в зброї, вона в голові, у серці і в тих, хто поруч. Там, де ми є, кожен на своєму місці. З Новим роком, друзі, побратими та всі, хто прагне миру. Бажаємо всім тепла та світла вашим родинам. З Новим роком, Україно! Бережіть себе та свої родини. Слава Україні! Героям слава!